Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в домі книги. І знову книга запрошує вас, щоб ви змогли насолодитися її бездонним духовним джерелом. Також в сьогоднішній програмі ви не лише будете знайомитися із цікавими новинками, але й також дізнаєтеся, що нового з'явилося у творчому дивосвіті відомої тернопільської письменниці, краєзнавця та редактора Ірини Дем'янової. Однак спершу пропоную традиційне знайомство з новинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Протягом літніх канікул дітям буде дуже цікаво разом із творчістю відомого англійського письменника Рудьярда Кіплінга. І тому дітки зможуть ближче познайомитися із його творчістю за посередництвом його книг. А саме «Легенди з книги джунглів», «Такі собі казки» та «Казки на всі смаки». Весело провести вільний час та прочитати дотепні віршики діти зможуть у книжечці 1-2-3. Це видання дає можливість не лише вивчити милозвучні віршики, але й повторити певні питання з арифметики. Художня література також покликана виправляти певні вади у мовленні дітей. До таких видань належить і книжечка «Скоромовки», «Теревеньки та інші витребеньки» для розвитку дитячої уяви і мовлення. Відомо, що малятам потрібно навчитися розуміти кольори, які їх оточують, і в цьому пізнавальному процесі діткам допоможе новинка, яка називається «Веселкові квіти». Чудово розвивають мислення та інтелект українські загадки, і тому отримати добірку українських загадок ми можемо відтепер у новинці, назва якої стоїть «Півень на току». Серед цікавих книг є і видання, які покликані наблизити до українців їхнє духовне середовище. До цих видань належить і новинка «Українські прадавні обереги». Вдосконалити свій інтелектуальний рівень чудово допоможе книжка. Чи знаєте ви що? У ній зібрано близько 4000 незвичних маловідомих фактів із життя знаменитостей світу природи, географії, науки, мистецтва, спорту тощо. Дізнатися, яким є стиль життя та побут наших співкраян і ще й до того, до «Хочу насміятися» нам допоможе творчість нашої співкраянки, талановитої письменниці Марії Лавренюк. І, зокрема, її новинки «Війна і мир одного села» і «Печериця для мудрої господині». А захоплююча історія про капітана поліції Алоїза Штрімфеля вміщена у новинці, автором якої є закарпатський письменник Олександр Гаврош. Людська доля, круговерті історії та пам'ять води. Про це все можна дізнатися у романі Надії Гуменюк «Янгол у сірому». Веселими будуть і канікули, і відпустки разом із дотепністю сходу. Це доводять новинки, весела книга та витончені жарти. Справжньою революційною книгою у середовищі літератури для підлітків можна вважати історію Джаклін Вілсон «Дівчата закохані». Це книга, яка розповідає про те, яким було кохання у кожної із трьох дівчат, героїнь цієї книги. Справжньою настільною книгою у кожній родині може бути і видання, яке називається «Батько і мати. Два сонця гарячих». Ця книга психологічної тематики розповідає про те, як найкраще влаштувати відносини у сім'ї. Літо, відпустки та відпочинок. І кожен із нас уже думає про те, яку ж книжку взяти з собою у відпустку. Звісно ж, діти також мріють про те, щоб познайомитися з цікавими книгами, і в цьому і дорослим, і дітям чудово допоможе наша талановита тернопільська письменниця, краєзнавець та редактор Ірина Дем'янова. Вітаю вас у домі книги. Пані Ірино, ваша художня література – це доволі розлоге поле. Ви однаково тішите своїми книгами і дітей, і дорослих, причому книгами різної тематики. Нещодавно у вашій літературній скарбниці з'явилася книжечка під назвою «Вервиця», яка розповідає діткам про те, як потрібно справді по-українськи святкувати наші українські свята. Звідки у вас з'явилася ідея такої книги і чому не така назва? Ну, попередниками була серія «Всі праздники в гості». Наразі вийшла книжка «Великдень» і книжка «Від Різдва до Водохрестя». Там увійшло багато моїх творів. Тобто це книжка така читанка, збірна. Там увійшло багато авторів, в тому числі і тернопільських, але були й мої твори. І якось мені захотілося, але в мене ще попри те, що увійшло туди тематично, залишилося поза виданням.
Ну і захотілося утворити таку книжечку, такий своєрідний календарик святкувань у віршах, у повідках і загадках. Бо моя фішка, як кажуть, там саме у тій книжці, власне, загадки. Бо про свято у нас загадок майже не існує. Здавалося, то тема така, до якої дотикатися, таким начебто жанром, ну, легковажним, як загадка, не личить. А я подумала, що то дуже класно, добре, ти вводиш дитину безпосередньо, близько. Тобто вона сприймає свято як щось вже таке, ну, своє, що можна відгадати, що можна навіть погратися, бо, власне, що таке святкове дійство? То радість. Тобто прилучення дитини до якихось моментів, в тому числі і сакральних, через радість, через якийсь близький дотик. Ну, чому вервиться? Ну, вервиться, ми знаємо чітко, так? Те, що перебираєш і читаєш за порядком молитву. У мене в моїй тій книжечці вервиться молитви, власне, немає. Але є послідовність. Є обрядова послідовність. Твори у вас досить колоритні. Ви їх черпали звідки? Можливо, з свого дитинства? Чи більше шукали в якихось інших джерелах? Ну, є у мене ще і прислів'я, і примовки зібрані про релігійні свята. Найбільший блок, звичайно, про Великдень і про Різдво. І, як правило, я записувала це серед своїх рідних, тобто у своїй родині, в дальшій, у ближчій. Найбільше від діда Петра Заворухи. У мене кілька зшитків таких є іще зі шкільних літ. І ну, я дозволила собі те оприлюднити, вони вийшли дуже цікаві, я подивилася, аналогів їм ніде не знайшла в Україні. Тобто дещо, певно, витвір мого діда, але дід – це теж народ. Чого б вони не увійшли у скарбницю, так? Якихось таких примовок, прислів'їв. У вашій творчій скарбниці інші книжечки для дітей, зокрема, це «Кого півник розбудив» та «Цікавий зоосад». Це лише книжки для розваги чи такий своєрідний підхід, психологічний підхід до розвитку підростаючої особистості? Я б сказала, що на перший план, я б сказала, тут виходить слово «пізнавально». Пізнавально, цікаво, дотепно. Бо без радості нема сприйняття, дитина має мати якийсь, відчувати елемент жарту, відгукуватися на жарт. Пізнавально через те, що я сама була багато чим подивована і захотіла тим подивуванням поділитися. Ну, то так, як щось почуєш, кажеш «ах». Я в багатьох випадках сказала «ах». Особливо є ще одна з цієї книжечки, серії цих книжечок є іще одна, яка називається «Дивовижа з дивовиж», книжечка про птахів, вона у планах видавництва. Я думаю, що ось-ось побачить світ. Ілюстрації тут теж дивовижні. Їх зробив художник тернопільський Микола Дмитрух, і то перші книжечки для дітей, котрі він ілюстрував, і ілюстрував ветенанка аплікація, тобто не зовсім звичне, бо ми звикли всі, що воно намальоване, а тут не намальоване, але вона дуже яскрава, барвиста, одна, друга і третя теж, котра буде. І я навіть у назвах задавала інтригу. Чому козуля боягузка, коли боятися вовка, як слонення стає слоном і таке інше. Про свійських тварин і про диких тварин. Так, «Кого півник розбудив» – це домашні тваринки. І книжечка орієнтована на діток молодших. Вже апробовані ті мої книжечки на маленьких дітках, тобто ті мої товариші, котрі їх мають – читали своїм, хто дитині, хто внукам, кажуть, що ілюстрація. І навіть слова такі, як «мерщій», «сюди», там, дитині незнайоме слово, але вона ним тішиться, вона ним розкошує. От. Безперечно, ви також тішите і дорослих читачів. Зараз читачі вже знають ваші дотепні комарики-дзюбрики. Чи тропільська інтелігенція продовжує якимось чином реагувати на дещо таку провокацію цієї книжки? І, можливо, було вже якесь обурення?
Я, власне, не пробувала викликати якогось провокативного моменту. Я дуже люблю тернопільську інтелігенцію. Я дуже тішуся, що я якимось чином приналежна до кола тих людей, до малярства, до музики, до літератури. Знаю багатьох з акторського цеху і так далі. І мені хотілося показати усім їм, дивіться, як вас багато, як, власне, вас багато, які ви різні, але які ви класні. І, ну, як найкраще підійдеш до того, як не панегіриками, але багато панегіриків, масло масляне, то усім, усіх викличе оскому. І я спробувала собі в деяких текстах пожартувати, а десь трошки куснути, але то дружні епіграми і панегірики. Я все одно боляче не кусалася. Книжка ілюстрована дружніми шаржами Миколи Дмитруха. Звичайно, він від відомий уже не лише в Україні, а й за кордоном, має багато відзнак саме як шаржист. Хоч він малює і, ну, працює в інших галузях малярства. Його шаржі, я думаю, теж добрі. Люди там упізнавані, шаржі смішні, вони доповнюють мої тексти. Безперечно, що ви є досить працьовитий автор. Я знаю, що у вас вже з'явилися ще нові книги, дитячі, але ще не вийшли з друку. Але, можливо, ви нам цю таємницю відкриєте і розповісте, що це за такі будуть видання? Буде видання, яке називається «Буде слон, слониха, слонення. Рахункові загадки». Той жанр з'явився зовсім недавнечко. Я наївно думала, що я перша, але вже вийшла книжка Людмили Савчук, тобто випередила мене. Не випередила мене в задумці, бо я не бачила її раніше, але просто вийшла раніше, як моя. Є ще книжка, яку ілюструє той самий автор, котрий ілюстрував мені «Вервицю», Ігор Кузій. Буде називатися «Рік чарівник». Це теж загадки і вірші про пори року, але не зовсім про пори року. Тобто трошки не так, як це роблять інші, як подаються інші. Ну і, може, найбільша моя така от книжка «В твердій політурці», ілюструвала її дуже прекрасно, я вважаю, Світлана Б'ялас. Книжка називається «Все навколо веселкове», бо саме так я сприймаю навколишнє донині. Я навіть сідала в деяких випадках навпочіпки, аби того равлика чи того мурав'я сприймати з точки зору дитини. І є тут у мене розділ, бо я вважаю, що цьомки-бомки або тато-мама-я, бо я вважаю, що сім'я сьогодні і сімейне виховання, якісь сімейні цінності, то дуже важливо, бо світ дуже мінливий, жорсткий. І якось уже сестринства чи братерства такого немає, як воно було раніше. А мені хочеться, щоб було відчуття в дитини уже з маличку рідного родинного дому, відчуття безпеки в домі і радість від того, що це мій дім, це тато, мама. Тобто от просто тішитися одне одним. І щоб воно залишилося як якась опора така на майбутнє. Маленький текстик такий, от навіть у ці цьомки, так? Цьомки-бомки, бомки-цьомки, так щодня, цьомкне маму, тата цьомкне, цьомкне просить вся рідня. Цьом сестричку, бабцю, діда, від сніданку до обіду, дядька і тітку не одну, цьом, аж поки не засну. Вже й сховалася під ліжко, вже й сиділа там, як мишка. Ліпше цьомки потерплю, бо ж я так усіх люблю. Ну, звичайно, то такий віршик-жарт є, може, трошки серйозніший, але все-таки... Приємно це і доброзичливо. Ну, от такі. Ну що, щиро дякуємо за розмову, за те, що ви
так тонко відчуваєте мистецтво і бажаю вам щедрих духовних плодів і в вашому житті, і на вашій літературній ниві. І надіюся, любі друзі, що ви також протягом своїх відпусток, а діти протягом канікул, звернетеся до книг цікавих, яскравих та дотепних. З побажаннями добра, радості і любові я прощаюся з вами до наступної зустрічі в Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.